Рада вітати усіх глядачів програми «Діалоги про здоров'я». З вами Галина Студеницька. Спорт, безперечно, займає важливу частину у нашому житті, адже він є запорукою доброго здоров'я, а значить і продовження життя. Та, на жаль, з цих чи інших причин трапляються випадки травмування навіть під час занять спортом. Про найсучасніші методи в спортивній травматології та ортопедії ми поговоримо сьогодні з лікарем-ортопедом обласної клінічної лікарні Маркіяном Грубарем. Маркіян, вітаю вас. Маркіян, ви лікар молодий, але вже з достатньо таким великим і позитивним досвідом. І я знаю, що ви таки з лікарської родини. Скажіть, будь ласка, вибір такої професії – це був поклик серця чи це була така данина родинній традиції? 50 на 50. В мене ніколи не було вибору, і батьки мені не ставили вибору, в який університет я мав йти після закінчення школи. Але я відчував, мене ніхто не тягнув. Але я відчував, що іншого вибору, в принципі, у мене немає. Ну і ця професія загалом дає зараз свої плоди, вибір цієї професії. І я цим дуже задоволений. Спортивна травматологія – це також, я так розумію, що це такий вибір професії не випадковий, так? Це також там ваш батько тим займається? Так, мій батько теж ортопед-травматолог. Він вже десятки років працює в обласній лікарні. Починали ми разом працювати і зараз працюємо разом на деяких випадках, але поступово-поступово я почав відділятися і зараз в основному веду свою практику майже сам. Зараз такий період якраз зимовий, коли дуже багато травмувань при заняттях спортом. Це ті самі лижний спорт. І взагалі таке травмування під час спортивних занять, в принципі, напевно, сезонності як такої не мають. Правда? Тому що різні види спорту мають свої небезпеки. Якщо брати саме зимовий період, лижі, що ще небезпечне таке з видів спорту є? Звичайно, що зимовий період – це лижі і зимові види спорту. Крім того, звичайно, спортзали всі працюють регулярно. Регулярно хлопці бігають як футзал, так само займаються баскетболом в тренажерних залах. І отримати травму там доволі просто, якщо ти неправильно займаєшся або неправильно підготовлений до чого. Або, наприклад, просто перевантажуєш себе, втрачається еластичність зв'язкового апарату. Відповідно, можна отримати якусь доволі серйозну травму. Якщо говорити про спортзали, зараз такий період, коли люди повертаються після святкування, після, скажімо, можливо, десь набору зайвої ваги, вони йдуть в спортзали. І, напевно, не всі знають, як себе поводити в спортзалі, як правильно тренуватися, які травми небезпечні можуть вони отримати під час занять спортом. Звичайно, що зараз такий період, що дійсно всі хочуть після свят скинути якусь вагу. Я б рекомендував, якщо це перші рази і людина не підготовлена і має велике бажання скинути вагу або зайнятися собою, це зайнятися з тренером, який ліцензований і має якусь підготовку. А якщо людина працює сама, то, звичайно, починати з найменшої фізичної навантаження. Не брати, звичайно, великих ваг, якщо займаєшся в спортзалі, щоб не пошкодити собі сухожилки і зв'язки. І більше акцентуватися на всяких кардіо-вправах по типу велотренажер, бігова доріжка, орбітрек. У нас є невеличкий сюжет. До речі, ми поговорили з тренером, який також мав оперативне втручання, в якого була травма. І він поділився своїм таким досвідом проведення операції і відновлення після цієї операції. Ми зараз переглянемо його. 46 років мені довелося перше за життя звернутися і цю проблему вирішити хірургічним чином. Операція тривала 15 хвилин, це артроскопія, тобто через два невеличких розрізи мені зробили, видалили шматочок меніска у моєму коліні. Я отримав зразу рекомендації від моїх хірургів, які мене оперували. У мене було 10 днів для того, щоб просто в домашньому режимі тренуватися якоюсь статикою. Я протренувався вдома 10 днів, повернувся сюди, почав з кардіотренажерів, це в мене був велосипед. Я ще 10 днів затратив на роботу на кардіотренажері і вже буквально через 2 тижні я повернувся до силових занять. Все добре, я дуже вдячний хірургам, які все зробили дуже вправно, і я далі продовжую тренуватись. Чому сталася травма? Травма такого більше характеру, напевно, зношувального. Тобто я нічого не зробив не так, але ви розумієте, 35 років, найкращі результати силові свого часу, у мене присідання там більше 250 кілограм. Ну і зрештою, напевно, таке активне використання тих чи інших систем організму потребує такого повноцінного відновлення. Але ми програємо війну з віком.
Ну, Маркіян, я думаю, ви впізнали цю людину. Я впізнаю пацієнта. Ви знаєте, так виявилося навіть випадково, до речі, що це так, ваш пацієнт, і він якраз поділився тим своїм таким досвідом. Розкажіть тоді, будь ласка, що дійсно, яка операція в нього була? І, от, як він каже, це не було якась раптова травма, це просто була така вікова вже зношеність суглоби, я так розумію, так? В пана Віктора був розрив заднього рогомедіального меніска. Він був застарілий, цей розрив, він з ним ходив і займався доволі довгий, що додавало йому біль в колінному суглобі, він не міг ні присідати, ні давати якусь фізичну нагрузку. По факту була виконана малоінвазивна операція, артроскопія, через дві маленьких дирочки ми йому видалили частину меніска. На жаль, його не вдалося зашити, тому що травма задавлена, меніск був вже доволі сильно розчавлений, того ми вирішили прибрати ту частинку, яка йому заважала. Після такого втручання якихось надзвичайних обмежень немає. Людина зразу на другий день на своїх ногах після операції встає і покидає відділення стаціонару. В лікарні перебувається один день і буквально там за тиждень-два можна приступати до будь-яких фізичних навантажень. Тобто, як ми бачимо, професійний спортсмен, і він зараз далі тренує в спортзалі, тобто він повністю відновився. Але, знову ж таки, стоїть питання, що це не обов'язково повинна бути травма, а можливі навіть такі, скажімо, часові якісь обмеження для того, щоб займатися спортом. Чи є якісь вікові категорії такі, що от не можна навантаження якісь певні робити, що трапляється вже такі, скажімо, що з віком травмування? Звичайно, є дегенеративні розриви, як меніска, так і ушкодження хреща в будь-якому суглобі, не тільки в коліні. Вони все, звичайно, бувають вже після 40-45 років через просто стирання і зношування самого суглоба. Вони так само оперуються без проблем. Якихось таких надзвичайних рекомендацій після операції теж немає. Пацієнт просто позбавляється болю. І далі, звичайно, було б добре, на жаль, наші люди цього до кінця не розуміють, навіть там в віці 45-50 років було б добре піти в тренажерний зал, в спортзал і трошки позайматися вправами для стимуляції тонусу м'язів, тому що після такої операції є проблема з легеньким дистрофією м'яза. М'яз втрачає свою силу, еластичність, і якщо пацієнт мотивований, то він дуже швидко за місяць часу може повернутися тобто до повного навпаки, життя. Навпаки, ви ще рекомендуєте фізичне навантаження додатково, звичайно, так? Звичайно, так. Як взагалі проходить така операція? Це під загальним наркозом, я так розумію, так? Наркоз провідниковий або спінальний, заморожується, відключається одна ножка або дві, в залежності від тої операції, яку ми планимо. В нас є відео. Так, да, це операція на меніску, так? Це операція на меніску, молодий хлопець, 14 років. 14 років, да, це як він травмувався? Під час гри в футбол відбувся в нього розрив латерального меніска. Доставлений до нас, травма теж була доволі застаріла, приблизно там 2-3 тижні. Після травми пройшло, пацієнт виконав таке обстеження, яке називається МРТ, на якому ми знайшли розрив, і прооперували його, успішно зашили йому розрив цього меніска. Після такої, звичайно ж, операції на наступний день він вже не стає. Коли ми виконуємо шоу меніска, він 2 тижні повинен бути в імобілізації на коліно, дає спеціальний брейс, який не дає згинати ногу. І також він 2 тижні повинен бути на милицях, не наступати ногу, не навантажувати. Потім десь приблизно 2 тижнів йому йде, можливо, скоріше, залежить від мотивації, йде на відновлення рухів в колінному суглобі до повного. А далі він вже займається в спортзалі, закачує м'язи, тренує сухожилля і там протягом 3-4 місяців може повністю вертатися до активного і контактного спорту. Чи є такий ризик, що, наприклад, прооперована нога в подальшому так буде відчуватися, скажімо, чи на зміну погоди, чи, можливо, вона буде більше піддаватися травматизму? Такий ризик є, але він є навіть без втручання, просто він обумовлений тим, що кінцівка вже травмована. Якщо є якась будь-яка травма, неважливо, в ділянці суглоба, чи зв'язки, чи хряща, чи меніска, чи сухожилля, неважливо, і вона неправильно лікована, да, або взагалі не лікована, то, відповідно, болю позбутися навіть після проведеної операції до кінця остаточно, можливо, і не вийде. От ви сказали, що травма була задавнена 2-3 тижні. Тобто людина не відчуває одразу, що в неї якась проблема, це може бути тільки невеличка припухлість. Як знати, що потрібно звернутися таки до лікаря? Після, залежить, звичайно, від сили травми. Да? Якщо травма була доволі серйозна, то, звичайно, буде і припухлість в коліні, якщо ми говоримо про коліно, буде і синовіт, набрана велика кількість рідини. Але зазвичай, якщо це мікротравми, то пацієнт може не відчути, відчує якийсь легенький там щелчок в суглобі, да? Поболіло день-два і пройшло. І так вони ходять там декілька місяців. Але біль то з'являється, то щухає, в залежності від нагрузки, яку він дає на суглоб.
Але рано чи пізно біль починається вже така, що вона турбує його постійно. І ввечері, і в день. Тоді вони приходять, роблять обстеження, ну і ми вже вирішуємо питання, чи хірургічно, чи консервативно, залежно від випадка. Ну, це така травма, яку можна отримати під час занять футболом або, скажімо, якоюсь навіть бігом, чи так, будь-який спорт. Так, будь-який спорт, можна навіть незручно з машини виходити. Ага. Були, ну, зараз дуже популярний тік-ток, були молоді люди, які і тік-ток танцювали, падали і пошкоджували собі зв'язки і меніски в суглобі. Тобто це не потрібно якась там колосальна травма під час заняття спорту. Достатньо там незручно присісти, стати. Ну, найбільш травматичний в наших умовах – це футбол. Футбол. Якщо брати, скажімо, проблеми з плечем, це який спорт вже беремо? Бокс, теніс? Так, це вже все зв'язано, що з верхньою кінцівкою – це бокс, теніс, волейбол, баскетбол може бути так само. Тут які травми можливі? Там вже буде розрив суглобової губи в плечі, різноманітні розриви сухожилків, ротаційної манжети, які відповідають за піднімання, опускання плечового суглоба, ну і різноманітні там ушкодження хреща. Який вид спорту вважається найбільш травматичним? Ну, найбільш травматичний в наших умовах – це футбол. Футбол. Якщо брати, скажімо, проблеми з плечем, це який спорт вже беремо? Бокс, теніс? Так, це вже все зв'язано, що з верхньою кінцівкою – це бокс, теніс, волейбол, баскетбол може бути так само. Тут які травми можливі? Там вже буде розрив суглобової губи в плечі, різноманітні розриви сухожилків, ротаційної манжети, які відповідають за піднімання, опускання плечового суглоба, ну і різноманітні там ушкодження хреща. І які операції? Ми зараз теж маємо операцію на плечі, так? Так. Це також знерухомлюється на плечі? Так, після такого втручання, тут ми бачимо розрив суглобової губи, передньо-верхньої, називається слеп. Пацієнт займався боксом і при виконанні удару він відчув щелчок в плечовому суглобі. Тут же виконується анкерна рефіксація цієї суглобової губи. Пацієнт після даного втручання протягом 21 дня перебуває на косиночній пов'язці. Далі займається реабілітацією в плані відновлення об'єму рухів в плечовому суглобі. Ну, а потім може займатися через місяців 2-3, також вертатися вже в спорт. Тобто після таких операцій взагалі можна розраховувати на повноцінне життя і займатися далі професійним спортом? Да, так, звичайно, в залежності від того, чи ти професійним спортсменом був до того часу? Так, да, це 100%, але основне – це вчасно це все зробити. Угу. Якщо є відчуття болю і навіть є варіанти, що пацієнт скаржиться на якийсь певний дислокацію в плечі, який він сам може собі вправляти, то це буде 100% розрив суглобової губи. І в даному варіанті чим швидше, тим краще. Чого? Того, що якщо є розрив губи і плече є нестабільне і вивихується допереду, відповідно він може доволі, якщо дуже довго не йде до лікаря і самостійно пробує якось вирішити це питання, старається кісткова поверхня, да, і тоді вже не вимагає доволі серйозної операції по пересадці кістки. Угу. Краще цього уникнути. Тобто є випадки, коли люди довший час не звертаються, так? Яким чином вони себе рятують? І взагалі, чи можна, скажімо, ну, або хоча б надати якусь першу домедичну допомогу, тому що не завжди є така можливість звернутися одразу до лікаря? Звичайно, якщо травма доволі серйозна, то кінцівку потрібно зразу знерухомлювати в фізіологічному положенні. Якщо чесно, то всі інші методи, якщо є доволі велика травма і розрив мазі якогось там сухожилля чи зв'язки, не мазь не рятує, таблетка не рятує, вони тільки маскують, знеболюють, але ніяк не зрощують сухожилки пошкоджені. Зараз дуже популярно те, що я казала, вже займатися в спортзалі. І от як правильно в спортзалі поводитися, щоб не отримати травму? В нас також є, до речі, коментар Віктора Мацикури, який нам покаже трішечки найбільші помилки, які люди роблять під час занять в спортзалі. Найчастіше травмується те, що людина використовує найрідше. Ми часто отримуємо травми шийного відділу хребта, тому що ми ніколи його не тренуємо, не вправляємо. У нас дуже часто ослаблена поясниця, тому що ми надто багато сидимо. І професія багатьох людей пов'язана з тим, що вони 8-10 годин сидять. Поясниця в страшенно поганому стані, функціональному. І тому травми поясниці, напевно, теж дуже часто бувають. Рідко травми бувають зап'ястя або ліктів. Найчастіше це може бути ще великі суглоби, як плечові і колінні суглоби. Присідання – одна із самих відомих вправ, така базова вправа, де можна всі м'язи тіла відчути після її виконання. Яка найбільша проблема? Люди неправильно розподіляють навантаження між носком і п'яткою, не тримають спину. Я покажу, як неправильно і як правильно. Найбільша помилка – це присідання в коліна.
Присідати обов'язково потрібно на п'ятці, відкидаючи таз назад. Це неправильно. Правильно. Махи гантелями в сторону. Типові помилки – це коли людина працює ось так з прямими руками. І ще одна помилка типова – це розхитування. Отже, правильна техніка. Руки зігнуті у ліктях, гантелі стоять з боків. Ми піднімаємо короткою амплітудою. Це є така штука, як функціональна діагностика. Коли людина робить вправу, і ми можемо бачити, що людині, і питаємося, людині боляче під якимось кутом. Тобто ми розуміємо, що людині боляче під цим кутом, скоріше всього, що є проблема, і ми цю вправу просто не порадимо людині робити. Тобто порада номер один, саме головна, якщо ви себе настільки добре не знаєте, значить найміть людину, там, домовтеся з тренером, хай він проведе вам декілька занять. Тільки правильний інструктаж, тільки правильна техніка, правильне дихання, правильне вихідне положення може убезпечити, я би сказав, від 80% всіх проблем. Отже, ми бачимо, що є певні, скажімо, умови і певні вимоги до того, як займатися. Але вже так сталося, що травмувалися. Чи завжди потрібно хірургічне втручання, чи ви також використовуєте і консервативні методи лікування? Ні, хірургія не завжди допомагає і не завжди вона показана. Угу. Потрібно якісно обстежити пацієнта, виконати всі протокольні обстеження, починаючи з рентгена, закінчуючи МРТ-обстеженням того чи іншого суглоба. Якщо пошкодження не є критичне, можна лікуватися консервативно. До консервативних методів відносяться навіть як імобілізація тривалий час, наприклад, там 2-3 тижні при розтягненні якоїсь там медіальної колатеральної зв'язки, для прикладу. Да? Фізіотерапевтичне лікування, ударно-хвильова терапія, магніти і ін'єкційне лікування. Зараз дуже популярна PRP-терапія, да? Так само можна додати стромально-васкулярну фракцію і аспірат кісткового мозку. Ну, це вже для внутрішньосуглобових ушкоджень. Тобто методи лікування є різними, ви вже індивідуально підбираєте? Під пацієнта, під важкість травми. Як, скільки часу взагалі займають такі операції? Ну, такі операції самі прості на мізк займають там, 10-15 хвилин, да? І якщо є пластика кількох зв'язок, то може тривати і півтори години. Процес реабілітації, так розумію, вже залежить окремо від кожної операції? Теж індивідуально. Так? Починаючи того, що пацієнт з другого дня ходить, наступає, і закінчуючи тим, що він може бути і до 3 тижнів імобілізації, якщо ми говоримо про плечовий суглоб. Зараз такий травматизм дуже поширений якраз після катання на лижах. Там, я розумію, травми бувають набагато серйозніші, ніж, скажімо, ніж заняття спортзалом чи при бігу. Які травми можливі? Травми можливі як гнилкоступневого суглоба, так і колінного суглоба. Все залежить, можеш, від важкості травми. Якщо, допустимо, падіння на лижах і лижа не відстібнулася, можна отримати як і перелом щиколотків, так і розриви зв'язок, що в гнилкоступневому, так і в колінному суглобі. І тут вже не поможе, скажімо, таке накладання шини, тут вже потрібно одразу, напевно, госпіталізація, так? Так, зазвичай так, все залежить в реальності від набряку. Тому що після такої травми, доволі високоенергетичної, розвивається протягом кількох годин дуже великий набряк, і на набряку оперувати категорично заборонено. Тоді пацієнт або в амбулаторному форматі, або в стаціонарному форматі залишається відділення декілька днів. Ми лікуємо йому набряк, щоб він зійшов, і коли вже м'які тканини будуть готові до операції, тоді ми оперуємо. От вже дивлячись на свій досвід, ви можете сказати, що більше травмуються професійні спортсмени чи, скажімо, такі любителі, які так займаються десь колись спортом? Більше займаються любителі, особливо та категорія людей, які ніколи не займалися, і тут раптово вони захотіли зайнятися активно спортом. Вони не мають кому, скажімо так, і підказати їм, як займатися правильно, і вони на свій страх і ризик займаються надмірно, да, і сухожилля зазвичай не витримує, і тоді воно рветься. Операція на меніску, вона дуже часто, напевно, виконується, правда? Вона одна з найпоширеніших. Так. Які такі, скажімо, найбільш рідкісніші операції вам доводилося виконувати? Ну, найрідкісніших операцій на меніск відверто не буває. На найскладніших це, звичайно, буде шов кореня меніска і взагалі шов меніска
потрібно його зберігати. Мініск – це така структура, вона як амортизатор всередині в колінному суглобі, не дає двом кісткам тертися одна до одної, стегна до гомілки. Раніше її викидали, вважали, що вона не є дуже потрібна, але зараз ми отримуємо без мініска пацієнтів, які оперовані 10-15 років тому, да, і в них розвивається артроз колінного суглоба, суглоб умовно перемелюється зсередини, перетирається, і тоді вимагається така операція, коли пацієнт не може ходити, як заміна суглобу. Щоб цього уникнути, потрібно максимально якісно і швидко після травми, якщо є розрив, зашити розрив мініска, щоб він зрісся, і тоді ніяких проблем у пацієнта не буде. Тобто зараз ви, можна сказати, виправляєте помилки, які раніше були, так, в зв'язку з якоюсь недосконалістю, недостатніми знаннями, так? Методом лікування, так. І зараз меніски ви рятуєте? Так, стараємося всі пришити. По артроскопії колінного суглоба, це також досить складна операція? Ну, я б не сказав, що вона дуже складна, да, вона рутинна, але є випадки, які вимагають там комплексного підходу до пацієнта в залежності від важкості травми. Якщо це тільки мініск, то це доволі просто, але якщо вже є розрив декількох зв'язок, хрестоподібних обох, медіальних колатерів, ми беремо трансплантат, власне, з-під коліна у пацієнта, прошиваємо його спеціально, і на декілька імплантів ми ставимо його назад всередину в колінний суглоб, зазвичай це така металева кнопочка, вона працює як лебедка, затягує трансплантат всередину і біодеградуючий гвинт на гомілку. Це все малоінвазивні операції, це так, які проводяться? Через три проколи. І тут ми якраз бачимо сам процес. Да, сам процес, що зараз трансплантат, ми його заводимо всередину через канали в кістку. І далі ми побачимо його вже всередині в колінному суглобі. Трансплантат доволі міцний. Він не потребує в подальшому заміни? Заміни він потребує при умові, якщо пацієнт не дотримується ніяких рекомендацій лікаря і займається спортом далі самостійно. Чого я так говорю? Тому що сама зв'язка вростається повністю в кістку, перетворюється протягом 9 місяців. Це доволі довгий період часу, і 9 місяців, а то й до року часу пацієнту контактними видами спорту займатися заборонено. Він може займатися собі в спортзалі, він займається собі тонусом м'язу, вправи на рівновагу, на баланс, але контактні види спорту йому заборонені. Тоді дайте, будь ласка, ще якісь такі певні рекомендації, можливо, для людей, які десь тільки починають займатися спортом, чи, можливо, занадто активно займаються спортом. Ви, як лікар, що можете порекомендувати для того, щоб уникнути таких травм? Щоб уникнути травм, це, звичайно, як би це не банально звучало, це розминка. Адекватна розминка, розігрів всіх м'язів, сухожилів, які будуть працювати при даному тренуванні, якщо там хтось займається в спортзалі, там, чи верх плечовий пояс, чи там нижні кінцівки ногами займається. Це адекватна розробка, кардіо. І я б вважав, побільше би кардіо займатися, не силовими тренуваннями, а іменно бігова доріжка, велотренажери, орбітреки. Тоді працюють всі м'язи займаються в комплексі, сухожилля розігрівається, 15-20 хвилин. Тоді можна, в принципі, займатися на тренажерах, і це суттєво-суттєво знизить ризик отримання травм. Дуже дякую вам за розмову, Маркіян, приємно було поспілкуватися. Нагадаю, у мене в студії був лікар-ортопед обласної клінічної лікарні Маркіян Грубар.